Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, звичайно, наша розмова з нашим сьогоднішнім гостем точно виключенням, впевнений, не стане. Чому? Тому що наш сьогоднішній гість – це людина, яка дійсно себе може називати словом військовий психолог, соціопсихолог, тобто якраз людина, яка займається аналізом, скажімо так, суспільства великих, так скажімо, великих кластерів суспільства. Це дуже цікава історія. Мені здається, якраз такої аналітики в Україні дуже сильно не вистачає, тому що, ну, багато хто вважає, ну, типу, аналізувати будемо після війни. Ні, друзі, тому що аналізувати треба зараз, бо є дуже багато речей, які треба чітко розуміти от прямо зараз, коли воно вже на рівні тенденції, і щось змінювати, щось міняти, якось на це реагувати, хоча б просто рефлексувати на цю тему, тому що, повірте, наш ворог не спить. І він якраз намагається наше суспільство вивчати. Інша справа, наскільки в них це вдало виходить, але у них є точкові моменти, коли вони досить добре вловлюють якісь речі в українському суспільстві і дуже добре на них натискають. Ну от про все це ми зараз поговоримо, повторюся, з військовим психологом, соціопсихологом паном Олегом Покальчуком. Якщо можна, от поясніть, будь ласка, такий момент от з цим ефективністю, скажімо так, російського ІПСО, яке, як ви правильно там казали, дійсно, це термін, який зараз всі використовують, але мало хто розуміє його сенс, і так далі. Тобто, дійсно, наскільки багато от в тому певній такій втомі українського суспільства від нормальних, скажімо так, абсолютно процесів, які мають бути вже за рік в широкомасштабному вторгненні, і скільки від ефективного використання їх там якимись російськими накручувальними службами, називаємо це так. Повторю коротко свої тези. Слово «ІПСО» зараз вживають, ну, приблизно так само, як у Google-психологи вживають словосполучення ПТСР. В реальності існує 5, можливо, більше напрямків діяльності інформаційного впливу з їхніми підвидами. Вони між собою перетинаються достатньо поверхнево. І є єдиний критерій, по якому оцінюється ефективність інформаційного впливу. Це зміна поведінки людини. Щоб людина щось зробила або вона чогось не робила. Зміна настрою, я це підкреслюю, не вважається професіоналами ефективним результатом інформаційних операцій. Зміна настрою – це політично-пропагандистський аспект, якоюсь мірою по ньому можна звітуватися технічно, моніторячи реакції, там, лайки, дизлайки і так далі. Але, повторюся, з точки зору ефективності це в межах математичної похибки, бо всяка інформаційна операція, вона не існує самостійно, вона працює з кінетичним простором. Вона починається до фізичної дії, супроводжує їх і працює з наслідками. Тобто окремо взята якась магія чи клунство інформаційне – це вигадки самих інформаційників і медійників в тому числі. Тому я би не переоцінював тривожні настрої, про які ми говорили на початку нашої розмови, вони існували і існують і без російського втручання. Більше того, я би сказав, що брак інформації, навіть неправдивої інформації, з точки зору людської психіки, він так само породжує тривожні очікування, бо людина залюбки собі додумує страшилки. Вона так влаштована. Але є різні групи населення, які розрізняються за віком, за статусом, за статтю, за своїми преференціями, вони реагують по-різному. Діти і старші люди по-різному реагують. Тобто, коли ми говоримо про ріст чогось, то треба завжди робити поправку, що це, ну, таке, скажімо, політично-культурне узагальнення. А, до речі, раз уж ми про це заговорили, от дуже цікаво, з вашої точки зору, наскільки ефективними можуть бути наші якісь певні операції на російську свідомість. Тому що, от, наприклад, у мене в гостях була пані Світлана Чуніхіна, от вона, наприклад, вважає, що по великому рахунку зараз ми вже мало чим можемо реально вплинути на настрої росіян. Тому що вони, по великому рахунку, воюють за своє ущербне відчуття того, що ані сіла. І на це вплинути, ну, якось практично нереально. Хоча я скажу відверто, у мене були свої ілюзії, я думав, що треба бити на дві речі. Що треба бити на якісь, наприклад, міжнаціональні конфлікти між ними. Тобто, що от, я не знаю, там, поки русські умирають, там, чеченці в тилу жирують, ну, умовно кажучи. І конфлікти регіонального характеру. Типу, от Москва жирує, їх в армію не беруть, а от ми тут, прості пацани, нам і закиде фронт. Це абсолютно неефективна історія виявилася, визнаю на 400%. Тобто, виходить, що нам не працювати з Росією, чи є чимось, чи є
якось, як ми можемо вплинути на їх соціум в плані того, щоб ну, якби вони не хотіли воювати, і щоб це якось впливало на те, щоб нам було комфортніше на фронті? Ну, ви мене ставите в незручне становище, бо я, чесно, не можу про це говорити. А вигадувати, нісенітниця як блогер, то теж не можу. Скажемо так, що ці операції, ефективність цих операцій, вона вимірюється тими критеріями, можливостями точковими, які не попадають в поле зору, взагалі не попадають в поле зору. Взагалі, от для слухачів важливо розуміти, якщо хтось каже, показуючи пальцем, оце інформаційна операція, це точно не інформаційна операція. Тому що хороша інформаційна операція, вона непомітна. Вона виглядає якісь абсолютно природні, закономірні інформаційні потоки, явища і так далі. Більше того, вона завжди комплексна, і кожна складова цього елементу, вона абсолютно, ну, то скажімо так, легальна і непомітна. І існує ж така якби версія, що та з того, що у вас знаходиться на кухні, з їжі там і посуду, цілком можна змайструвати саморобну бомбу. Ну так, а окремо взяти інгредієнт, він абсолютно їстивний, або там його можна пити і так далі. Так само інформаційна операція. Тому те, що ми, я сподіваюся, проводимо по російській аудиторії, не тільки по російській аудиторії, я думаю, що воно має свій результат, але повторюсь, ці результати прив'язані до конкретних оперативних завдань, які ставляться перед тими людьми, які це роблять. Угу. Ну, і, вибачте, просто не міг не спитати, тому що це ж, в принципі, ми ж теж в це граємось, окей, не будемо ніяких більше подробиць, ви праві, абсолютно про це не треба говорити публічно. От, ми це частина моніторингу теж, розумієте? Просто я чому кажу, тому що, ну, як би сказати, ну, от повертаючись до теми ефективності того, там, чи неефективності, як працюють росіяни в українському просторі, я от кожного разу, от для мене це якийсь парадокс, от поясніть, будь ласка, якщо можна, ви як дуже досвідчена, розумна людина. Тобто, з одного боку, вони іноді дуже добре вміють вловити якісь речі в українському суспільстві і дуже класно по ньому точково вдарити. От згадайте, наприклад, я вважаю, що за це там, я не знаю, лички мають ФСБ отримати багато хто. Історія з мітками рік тому. Ну, ви згадайте, це реально була дуже вдала історія. Це ефективно була, згідно. А з іншого боку, наскільки треба бути бездарними дебілами, щоб в основу всіх своїх розрахунків з приводу війни покласти думку про те, що нібито є якісь там мільйони чи не десятки мільйонів людей, які, значить, якщо вони не люблять умовно Зеленського, значить вони будуть чекати росіян. А вони ж так думали, дійсно. От я не можу зрозуміти, вони ж мільйони, мільярди доларів, ну вони що, не вивчали українське суспільство? От як це можна все в одне звести? От поясніть, будь ласка, ви як досвідчена, розумна людина. Поясню. Там доторкається тих рис поведінки, які можна назвати загальнолюдськими, там це діє ефективно. Тому що таку операцію з мітками можна провести в будь-якій частині світу, бо вона не несе в собі місцевого культурного контексту. І ну, так працюють спеціалісти по всьому світу, але тільки там, де починається антропологія місцева, якась етнографія, колорит, там завжди виникає проблема. Тому в тій частині, повторюся, де справа з інстинктами, де справа з простими реакціями поведінки, там, де справа з панічними настроями, фобіями, ну, можливо, в меншій мірі, там більш-менш можна простежити якісь ознаки ефективності. Там, де включається культурно-політичний контекст, там повний провал. Ну, уявімо собі, що нам чомусь раптом заманулося провести якусь інформаційну операцію, не знаю, в Центральній Африці. Ну, ми, крім того, що там живуть якісь інші люди, в основному нічого не знаємо. Читали з пригодницьких книжок. І на базі цих книжок ми раптом собі вирішили, що ми щось знаємо про цих людей, про їхню історію, культуру, реакцію і так далі. Звичайно, там чекає провал. От у них так само, вони думають, що вони знають, з ким мають справу, але вони, по-моєму, вже років 300 так не розуміють, з ким мають справу. А от, ну, з іншого боку, ну, я можу згадати, що, в принципі, в інших країнах вони бувають більш ефективними. Може, це питання, от правильно, як ви сказали, просто тупо того, що вони не хочуть розуміти до кінця, хто українці, бо вони все одно не вважають нас гідними вивчення. Ну, тобто, американці, вони вивчають, тому що це ворог, а ми... Гірша справа, тому що
момент усвідомлення, прийняття того, чим ми є, він обвалює їхню систему світоглядну цілком. А це катастрофа екзистенційна. Тому вони не можуть це прийняти в принципі. Тут такий глухий кут. Понад те, як тільки вони наближаються в своєму розумінні до того, що ми інші, у них починається в медійному просторі така виремія зразу. Певна паніка, тому що визнати це дуже важко, майже неможливо, з чим ми стикаємося весь час. Тобто вони все одно навіть зараз нас продовжують вважати неправильними, просто долбодятлих, треба їх защемити, це ж все одно, як ми, правильно? Так, там є своя система маркерів, якими вони нас позначають, і ми займаємо певне місце в цьому їхньому фантастичному космосі. У них таке приблизно уявлення про реальність, як у Геродота, про облаштування світу, де там живуть якісь люди, які там харчуються, там, знаю, там мурахи, які носять золото їм і так далі. Ну, приблизно така фантастична містична картина світу. От я, продовжуючи тему Росії, то, як вони бачать взагалі світ і так далі, я би хотів зрозуміти такий момент. Просто, я не знаю, ви тим більше як людина просто більш доросла, ніж я, ви краще набагато пам'ятаєте, думаю, і добре знаєте, як це було ще в Радянському Союзі. Мені просто цікаво, наскільки ці люди дійсно, знаєте, як зараз часто говорять, що за останні 20 років відбулося ще більше скотинювання цих людей. Це дуже легко через їх там маскульт там кіно там продивитися і так далі. Але от мені цікаво. Вони завжди настільки неадекватно дивилися на світ? Тобто, ти дивишся на них зараз, тобто, чесне слово, у мене таке враження іноді, що німці, оболванені Гітлером, і те були більш адекватні в оцінках світу в деяких моментах, ніж ці. Це так завжди було чи ні? От дуже цікава ваша думка. Я б не виділяв їх з наукової точки зору якийсь окремий кластер, хоча нам так хотілося б з точки зору нашої пропаганди робити. Це темна частина людської природи. Коли російська держава робить це домінантою і фактично дає карт-бланш темним інстинктам людським, примітивній поведінці, забобонам, слідуванню волі вождя, це дуже сильно полегшує енергетичний ресурс суб'єкта. Треба розуміти, що оскотинення, про яке ми говоримо, воно на суб'єктивному рівні дає певну ейфорію людям. Люди не витрачають час і енергію на якісь рефлексії, на читання книжок, на оце якісь сумніви, там, вагання, емпатію. У них виділяється велика кількість життєвої вітальної енергії. І вони цю енергію, більше того, їм це дозволено, спрямовують в оце буйство дикості. І в цьому сенсі, з кожної країни можна так зробити. Один з американських психологів, який проводив Філіп Зімбардо відомі експерименти, у нього така була фраза: я можу набрати на глядачів нацистського концтабора в будь-якому американському містечку. По результатам експерименту. Тобто людська природа через якийсь час обробки, вона показує свою цю темну сторону. Цікаво. До речі, от ви сказали з приводу вітальності, тут мене прям ще більше зацікавило один момент. Виправте мене, будь ласка, якщо я не правий. З того, що я дивлюся на те, от які у них ідуть настрої, як там этот товариш Півцов нещодавно заявив, що якби русські прекрасно вміють умирати. У мене таке враження, що вони по великому рахунку взагалі зараз, і вони взагалі людей накручують, типу, що головне умірати красиво, типу. От згадайте, що Путін казав і так далі. Тобто, мені здається, вони, тим більше, якщо по великому рахунку подивитися на все те, що зараз собою уособлює Рашка, це ж по великому рахунку намагання все вернути взад. Тобто такий бунт минулого, щоб не було майбутнього. В принципі, у них же немає ніякого взірця майбутнього. Вони майбутнього бояться. У них в майбутньому тільки геї, європейці і рептилоїди. Все. Треба повернутися назад. Просто хтось хоче в Радянський Союз, хтось в Російську імперію, хтось там Івана Грозного. Ну куди? Ну колись тільки назад. І я не знаю, в мене таке враження, що там взагалі вітальності нема. Це про смерть, це про те, що вони, це знаєте, як бунт стариків, які хочуть, які навіть радіють, що молодь вмирає. От таке враження, тому що, що от ті молоді, вони тільки бузотерять. Чи я не правий? Хіба це вітальність? Як каже один мій колега, я вам гірше скажу. Це некрофільська культура,
яка дійсно має достатньо задавлене коріння. Частково її природа лежить в цій в потязі людини до смерті, в танатосі, робота Фрейда відома «Еросит і танатос». Але це культивувалося в їхній культурі сотні років, це правда. І культура вмирання і культура вбивання, ми говоримо про культуру не в значенні високих термінів, це просто набір рис людської поведінки соціальної. І в цьому сенсі так, вони живуть в такій парадигмі, це для них органічно. І тут особливо Путіну нічого не треба насаджувати. Це у них укорінено, я думаю, це архетипічне явище. Зрозумів. Хоча я знову ж таки згадайте, який вони символ намагалися. Ну, звісно, потім вони провтикали і стали прибирати цей символ. Пам'ятаєте цю бабку з прапором? На самому початку війни. Багато такого було. Ви абсолютно праві. Тут можна говорити вже про візуальний бік справи, тому що візуалка, вона, звичайно, теоретично впливає більше на людей, ну, при наявності у них свідомості. А маніпуляція масами полягає в тому, що в них свідомості було менше. І тут завжди всякий диктатор він попадає в таку вилку. З одного боку, він намагається звести маси до рівня цієї слухняної скотини. З іншого боку, коли вони зводяться, ними вже стає складно керувати, бо треба ж якесь керувало, щоб воно щось впиралося. А воно вже таке просто рівненьке, зарівняне все. І у них зараз приблизно та ситуація, при якій вони намагаються мобілізаційні якісь тренди запустити на якомусь, значить, підвищеному пафосному рівні, а воно вже не працює, тому що масова свідомість скотилася нижче цього рівня. Такий от казус. От, до речі, пане Олеже, ще одне питання. Нас там багато хто говорив, і вище військово-політичне керівництво про це там виступало, що от, мовляв, то в січні, то в лютому в Росії буде чергова хвиля великої мобілізації. Ну, тобто, всім же очевидно, що мобілізація там триває, але, ну, типу, не так, як це було там, умовно, в кінці вересня, в першій половині жовтня, коли вони набрали ці там, умовно, 300 з гаком тисяч людей. Але поки що, ну, окей, може там Путін, коли там буде виступати, скоро якраз про це оголосить, але знову ж таки, нібито поки вони кричать ні-ні-ні, ніякої великої мобілізації. До чого я веду? Скажіть, будь ласка, чи вдалося їм, а це дуже чітко прослідковувалося десь з кінця вересня, перевести цю війну для глибинного російського народу в формат «Вставай, страна огромна»? Тобто, щоб вони почали відчувати, що це не якась там колоніальна війна десь далеко, а оце їх, тому що, як вони ж постійно кажуть, тепер ми, як там Путін постійно тепер почав говорити, що «это ж Росію ми захищаємо, это ж ми должны, ми начали, іначе би Росія би погибла». Це доходить до цих глибинних народних мас чи ні? Дивіться, завдання пропаганди не в тому, щоб вони доходили до народних мас. Це така теж облуда марксистська. Завдання пропаганди – це такий бекстейдж, створити певний фон для своїх технічних дій. Зовсім не обов'язково, щоб маса на це якось реагувала. Що, не дай Бог, вони зреагують. А може ж неправильно зреагувати. Така є проблема у диктаторів. Тому пафос і нагнітається, але він такий бульбашковий. Він же ж чисто суто телевізійний. Ну, яка це дійсно величезна територія. Але там немає, розумієте, того розуміння національної ідентичності, яке, в принципі, є у нас, у європейців, ну, тих, що ми називаємо цивілізованими країнами. У них філософія така дугінська, вони от такі почвенники. Розумієте, коли ми так критикуємо ці лапті, квас, щі і так далі, то ми вважаємо це смішним і примітивним, а для них це абсолютно органічні речі. І треба розуміти, що це є такий племінний статус-кво, він для них є мотиваційним. Але що в племені завжди важливо? Це локальна ідентичність. Ви її ніякою пропагандою не переб'єте. І ця величезна територія в реальності складається з різних племен. Я не маю на увазі адміністративно-територіальний поділ, він абсолютно інакший. І ця от різноплеменність їхня, там, ну, можливо, якісь винятки становить Кавказ, північний. Але в цілому, я вважаю, це абсолютно непідйомна задача зробити «Вставай, страна огромна», тому що це не Радянський Союз сталінських часів, коли кілька десятиліть підряд просто знищили мільйони людей, які могли думати інакше,
А всю решту через страх і через заохочення загнали в абсолютне таке фашистське підпорядкування верховному вождю. Путін же ж імітатор, це копікет. Він удає себе Сталіна, але він там не Сталін ні разу. Тому це все імітації. Пане Олеже, тоді не можу не спитати таке велике підсумкове питання, якщо ми саме про те мурашки. Так за що вони воюють тоді? От більшість тих, тобто зараз на фронті там 300-350 тисяч людей, там ще соточка сидить в загашнике і так далі. Ясна справа, що їх мотивація дуже різна. Є там вагнерівці, я не про ЗЧО, а про цілком собі професійних військових, яких вагнерів дуже багато, і це ті, хто там в російській армії, у них не вийшло, чи там якісь провини, а тут вони тепер доводять, що вони мужики. Це ясно. Але з іншого боку, ми бачимо приклад, коли починає діяти кадрова російська армія, он Вугледар. Подивіться, будь ласка. Таке враження, що року війни не було. Так за що вони воюють? От скажіть, будь ласка. В мене буде кілька відповідей різного рівня. В цілому вони воюють за інтереси кооперативу «Озеро», за інтереси, за приватні інтереси Путіна і його оточення, тих людей, які привели його до влади. Тому що вони включили інстинкт самозбереження, і, власне, цей інстинкт самозбереження і змусив розв'язати їх цю війну. Те, що вони себе тожнюють з Росією, ну, це, як би кажуть, їхні проблеми. Це одна історія. Друга, я читав щоденники російських солдат, так трапилося, повторю свою попередню тезу, їхня картина світу, ну, фантастично відрізняється від того, що взагалі вони знають про географію, про історію, про все. І то ще люди, які вміють, як я кажу, читати і писати. Це ж кращі варіанти. Третій момент. Вони воюють тому, що у них немає... Вони воюють або, значить, за матеріальні якісь цінності. Якщо можна вкрасти, то можна вкрасти за трофеїти. Вони воюють за оплату, за гроші, які вони, відповідно, там можуть передати своїм сім'ям або собі привласнити. Тобто матеріальний інтерес. Повірте, ідеологічної складової там, ну, мінімум-мінімором. Ну, я там можу це якби на пальцях довести просто текстуально. Я ж тільки за, просто розумієте, я тут скоріше от про їх глибинну якусь внутрішню мотивацію, яка змушує людину брати автомат і йти. Слухайте, ми все намагаємося там розшукати якісь глибинні думки, там, де думок, в принципі, не існує. Знаєте, всі відповіді, це така українська проблема, ми називаємо проблемою те, коли у нас є насправді прості відповіді на питання, вони нас чомусь не влаштовують. Ми кажемо, ну давайте пошукаємо тут, значить, відповідь на питання. Прийдемо, бо це москалі. Ну що тут нам ще не ясно? Це дуже, дуже з точки зору там ідейно-культурне, дуже примітивне утворення. Воно величезне, воно там колись була якась історія. Ну, знаєте, у південноамериканських індіанців теж колись були великі потужні цивілізації. Ну і що з ними сталося? Лишились якісь жменьки диконів. У Росії та сама перспектива. Процес деградації, регресії культурної, він триває довго, але вони в процесі, вони активно в процесі. Не шукайте там якоїсь ідеології, якихось вищих мотивацій, там їх близько немає. Пане Олеже, чесно, мені абсолютно, ви абсолютно праві, мені глибоко на я вибачаюсь на ці всі речі. Мене цікавить те, що їх може вибити з боєздатності. Що їх може змусити не воювати? От все. Щоб вони штих в землю і домой. Ну, от, грубо кажучи, як більшовикам це вдалося, розумієте, колись? Їх розхитати. Оце єдине, що мене цікавить. Ну, ви ужили мем з часів Першої світової війни. Ну, так. Да. Це було правильно. Але цей мем була частина ефективної більшовицької пропаганди, при якій більшовики обіцяли цим солдатам, і, до речі, була тоді криза урядова, як би ми зараз сказали, державна, та лютневий переворот, потім більшовицький переворот. І так далі. І була альтернатива. Тобто не просто штик в землю, а ви вертаєтесь додому, значить, вам, значить, хрі там земля селянам, заводи робітникам, ну вся це якби там облуда, на яку в принципі люди мало письменні велися. І була велика кількість більшовицьких агітаторів в середовищі самої армії російської того часу, Першої світової війни. Тому штик в землю так не буде. Їх треба просто знищувати і все. Тут немає ніяких причин, чисто технічно. Тобто, коли технічно, їм буде сказати складніше. Ну, от завалювати трупами українську землю. Спасибі, звичайно, за доброго такого високого гатунку.
Але я не бачу якихось інших варіантів. Тобто варіанти, про які ми говоримо, лежать поза моєю компетенцією. Це зміни політичної ситуації в Росії, через якісь можливі двірцеві змови, пошук якихось, ну, по аналогії з Гітлером, так? Від якогось часу, починаючи, періодичні змови і замахи були в Третьому рейху, тому що розуміли, що фюрер явно загріб не туди. Навіть при всій там любові їхньої до нацизму і так далі. Я думаю, там відбуваються подібні процеси, наскільки вони контрольовані, знову таки, там, частково не моя компетенція, частково не будемо світити якісь дані. Тобто, грубо кажучи, ми з вами приходимо до того ж таки висновку, що по великому рахунку абсолютно пофіг, що думає російський солдат, нам треба бити тільки на верхівку. Бити, бити їх і бити. І цей факт буде поглиблювати непрямим шляхом. Тобто, я би так от сказав, що чим більше ми будемо їх вбивати, оце найкраща інформаційна операція проти Росії. Тому що ця інформація доходить так чи інакше, доходить до відповідних посадових осіб. І вони все-таки розуміють динаміку, яка відбувається, і вона для них негативна. І тоді вони можуть думати, що може, якби цар не настоящий, щось треба з цим фюрером робити. Ну, це варіант. Зрозумів. Добре, я тепер з вашого дозволу ще хотів би повернутися до нас, до ваших оцінок українського суспільства, тому що, ну, з росіянами то там більш-менш, ну, як це довго можна ще говорити, але менше з тим. Цікавіше, що у нас відбувається. От, знову ж таки, дуже цікава ваша оцінка, скажімо так, морально-психологічного стану української армії, Збройних сил України. Що я маю на увазі? У нас зараз відбувся процес, ну, скажімо так, він абсолютно логічний, по-іншому бути не може, коли, скажімо так, армія професіоналів і добровольців уже тепер масова. Тобто у нас є величезна кількість мобілізованих, це дуже різні люди з дуже різною мотивацією і так далі. Ми зараз навіть там не про якусь там систему організації військову. Мене саме цікавить, от, враховуючи, що ви психолог, саме ваші оцінки мотивацій людських. Тобто ми знаємо різні моменти, ми знаємо, коли мобілізовані, ну, просто боги війни, є, на жаль, і інші ситуації. Власне, от і це момент, який в усіх в арміях, в усі часи, в усі війни завжди буває. Це от якраз момент, коли армія стає великою кількості мобілізованих. І різні армії її по-різному проходять. І от мені дуже цікава ваша оцінка, як ми її проходимо, що відбувається з Збройними силами, особливо враховуючи оцю ще прекрасну історію з збиттям премії для дуже великої кількості солдат, які не перебувають прямо безпосередньо в зоні бойових дій. Я не офіцер МПЗ, мені некоректно було напряму коментувати ваше питання. В рамках того, що я розумію, чим більша кількість людей задіяна в якомусь процесі, тим яскравіші риси внутригрупової поведінки там виявляються. Ви в українській армії можете знайти абсолютно всі риси, типи поведінки в тій чи іншій пропорції. Якесь узагальнення по настроях, я би сказав таким чином. Чим ближче безпосередньо до лінії боєзіткнення, тим менше люди заморочуються над тими питаннями, про які ми з вами зараз говоримо. Чим ближче в тил, тим виникають оці там сумніви, вагання, там настрої. Знаєте, як кажуть, якщо ти довго думаєш, то перше, що тобі може прийти в голову, це куля. От якщо ми говоримо про безпосередньо людей, які там на першій лінії, на нулі, то там, ну, реально не до цього. Тому там мотивація достатньо висока. Але повторюсь, розумієте, сучасна війна, в ній оці от мотиваційні чинники мають, як можна не політкоректно прозвучить, але б не сказав, що вони мають першорядне значення. Першорядне значення має технічні можливості і кваліфікаційні можливості бійця, молодшого командного складу чи офіцерів, які ефективно виконують свою роботу. Що у них при цьому в голові? От, я на практиці трохи з цим стикався, воно реально другорядне. Важливо, ну, я таке порівняння ще дам, всі страх переживають абсолютно всі. Немає людей, які не бояться, це неправда. Але одні бояться, їх страх паралізує, другі бояться і роблять свою роботу ефективно. Оце от, ну, другий випадок, той, про якому оця от частина питання, яку ви задали, мені здається, на ній не треба робити акцент. Він важливий для цивільного суспільства, тому що нам важливо знати, що там, як там люди все почувають. Як на війні.
Ну, як на війні. На війні ви переживаєте абсолютно все і дуже яскраво. Більше того, теж скажу таку не дуже популярну думку, війна людей не міняє. Війна в людях проявляє все, що в них було доти з якихось причин, або не дуже яскраво, або запаяне, все хороше і все погане. І хороші люди стають прекрасними, а погані люди стають огидними. Це дуже чітко видно. Добре, тоді я хотів би спитати от ще який момент. Знову ж таки, от ще одна абревіатура, яку наряду з ІПСО всі почали використовувати, ПТСР. Мало хто розуміє, що це таке, але всі почали з приводу цього дуже сильно переживати, говорити. Потім питаєш, ти хоч розумієш, що це таке? Ну, це коли чоловік нервничає. Там ж. Понятно, окей, питань нема. Ну, менше з тим, тим не менше. От ми будемо мати ситуацію, я все-таки сподіваюся, коли ця війна закінчиться, коли через армію пройде там мільйон серйозний з гаком людей. Причому чи з них там мінімум, ну там щонайменше третина, якщо не більше, це ті люди, які прямо от безпосередньо на ЛБЗ, тобто на лінії бойового зіткнення перебували. Мені от дуже цікаво, знову ж таки, от якщо це порівнювати з іншими військовими конфліктами, наприклад, то, умовно кажучи, з американців, ми ж все одно на американців дивимося, у них були дуже серйозні проблеми, і зараз величезні проблеми з цим, власне, ПТСРом, з людьми, які воювали в Афганістані, в Іраку. Причому я так найчастіше чув, що постійно солдати собі кажуть, що я не розумію, заради чого це все було. Заради чого я вбивав, заради чого гинули мої друзі, і заради чого весь цей треш. Я так розумію, у нас ж такого проблеми не має бути, бо, по ідеї, у нас ж справедлива війна на своїй землі. От якщо можна оцей аспект, дуже цікаво було б у вас уточнити. Воно, у нас та сама проблема, що із терміном ІПСУ. Знаєте, термін з'явився загалом в 70-х роках, а до цього ж війни теж були, люди теж щось переживали, по-різному це називалося. Колись це називалося, наприклад, синдром гарматного ядра. Коли от мимо прилетіло ядро, значить, просвистіло, людина так от, значить, запам'ятала і мучиться потім від цього. Кілька реплік на цю тему. По-перше, те, що називається ПТСР в клініці, це сукупність станів, яка настає, підкреслюю, не раніше, ніж через півроку після закінчення бойових дій. Те, що ми називаємо, це достатньо невеликий відсоток від усіх людей, які брали участь у бойових діях. Перше. Друге. БПТ, бойова психологічна травма, це інше явище, інший чинник, це гостра невротична реакція на те, що люди переживали, бачать, це інша історія. Коротко скажу, що чим гостріше явище, тим легше з ним якось розбиратися. Гірше, коли чому ПТСР вважається проблемою? Тому що людина нормальна, і так от і час пройшов, і все, а потім починає чудити. Оце називається ПТСР. А відносно мотивації, там, за що ми воювали, ну це ж заднім числом, це повірте. Це все ми читаємо з художньої літератури, дивимося з фільмів. В житті воно трошки інакше все виглядає. І в самому ПТСРі там є приблизно 7 різних градацій переживання і тривалості перебігу цього явища. І повірте, значить, переживають найпростіше, переживають ПТСР два типи людей. Ну, скажімо так, або високоінтелектуальні, або люди дуже нескладні. Інтелектуалі можуть це якось відрефлексувати, там книжку напишуть, якось переживуть це. А до людей простіших, ну вони травмовані теж емоційно там, і нервово, але вони так глибоко їх воно якби не зачіпає. Середня складова, да, там може це тривати роки. Ну тоді, пане Олеже, попрошу вас, якщо можна, от прокоментувати тезу, яку я вже дуже багато чув від дуже різних там людей, скажімо так, про те, що після війни Україна буде нацією травмована війною і так далі. Я чув про це багато разів. Тут в цій поганій новині є хороша новина. Так, в лапках вона хороша. Ми всі травмовані, а конфлікт виникає в якій ситуації? Коли людина не травмована, зустрічається з нетравмованою. Що таке ПТСР, якщо так вульгарно говорити? Це людина, яка набула певного досвіду гострих поведінкових реакцій в ситуації, коли їй треба було виживати і боротися за своє життя, і вбивати ворога. І вона їх переносить в мирне суспільство.
Тобто це не людина, яка з'їхала з глузду в кожному випадку. Це невідповідність типології поведінки. Якщо в нас все суспільство, ну, я теж, бачите, маю цей гріх узагальнення, в тій чи іншій мірі травмована війною, то фронтовики, ветерани для нас це буде просто органічна частина нас. Ми не будемо аж так драматично їх відокремлювати від себе, як це було в американському суспільстві чи в інших суспільствах, де ветерани поверталися з якихось воєнних місій і, відповідно, переживали контраст. Розумієте, люди переживають контраст між тим, де вони були, і тим, куди вони повертаються. І це їх якби так вкурлює, що популярно. А вони повертаються, ну, теж якби в таке життя не дуже сонячне, скажімо. І нам разом доведеться все це життя робити сонячним разом з ними. Тому тут я бачу перспективу цієї, власне, такої співпраці. Не можна дивитися на ветеранів, на бійців, на якихось особливо нервово, потенційно небезпечних людей. Боронь Боже, ви такі самі, як і ми. Подивіться на себе в зеркало. Ви такі самі неврівноважені повсякдень, власне, як і вони. Тому просто потисніть додому руки і робіть щось разом. І це хороша перспектива. Абсолютно. Ну, але я от ще один момент останній. Я от постійно це питання всім задаю розумним людям, і от вас теж не можу це не спитати. Чи не вбачаєте ви якоїсь такої певної лінії розлому між тими там 4-5, зараз я так розумію, мільйонами людей, які поїхали, з яких, я так розумію, ясна справа, що десь щонайменше третина там лишиться, окей, але тим не менше відсотків 60 повернеться. І от вони повернуться. Чи не буде у нас от, з тими людьми, які не мали досвіду цього переживання, не те, що конфлікту, ну, але може і конфлікту. Я боюся, що, наприклад, купа сімей через це може розвалитися, там, купа друзів розсваряться. Ну, це дуже цікавий момент. Буде, звичайно, буде. Це достатньо природне явище. Відносно сімей ви правильно зауважили. Я за 30 років крайніх світів, ну, Майдану сам. Бо бачив їхні там і ці шлюби, значить, на Майдані, і сім'ї, які потім там через пару років розпадалися, тому що на хвилі ейфорії здається, що люди однакові. Потім з'ясовується, що вони абсолютно протилежні. Потім це в українському характері все-таки, якщо говорити про соціальну поведінку, шукати собі конфліктне середовище. Ми не дуже в цьому плані гармонійні люди. Тобто, да, ми будемо ставити до них претензії, а вони до нас. Але таких ліній розлому буде, ну, досить багато. Вони виникають, я скажу ще так, що лінії розлому такого типу виникають тоді, коли з'являються ознаки наближення миру або коли він настає. Тому що коли люди реально борються за своє виживання, за фізичне існування, як ми бачили навесні, то якби не до цього. І тоді така є теж ілюзія повного, ну не ілюзія, це факт, єднання нації на підставі боротьби за власне існування. А потім тільки загроза пряма меншою, ви починаються ці міжособиці. Не буває суспільства гармонійного, унітарного, злагодженого, яке там, значить, провадить своє життя по книжках коучів і тренерів особистісного росту. Скрізь є конфлікти, і це нормально. Так, це конфлікт буде, але я б не робив би його драматичним. Ну, дай Бог, пане Олеже, щоб так було. Мене дуже порадували ваші відповіді, в сенсі, мені самому було цікаво, що ви думаєте, і тому це дуже якийсь оптимістичний погляд. Дай Бог, щоб так воно і було, і я просто дуже... Це не раціонально, ці речі. Ну, просто тому, що, розумієте, я дійсно дуже переживаю за те, бо в мене дуже багато є прикладів різних людей, я це намагаюся це скласти докупи, і я дуже вірю в те, що, і хотів би вірити, що ці люди можуть бути ще щасливими. Це найважливіший момент. Я би не хотів, щоб ми перетворилися на якесь, знаєте, суспільство, яке живе як колись радянське. Ну, ми та чого вже жити-то не будемо. Але щастя воно в нас в голові, воно не зовні нас. Якщо людина здатна, в принципі, навести лад спочатку в своїй голові, то тоді вона може робити щасливими інших, а без цього шансів немає. Тому, перш за все, в будь-якій соціальній поведінці, якщо ви шукаєте в ній позитив, треба спочатку спитати себе, чи ви якби своє сміття в голові прибрали для початку, ніж виходити на люди комунікативно з цим, чи ні. Якщо не прибрали, то саме час зайнятися собою. Алілуя, пане Олеже. Дякую вам дуже за дуже цікаву бесіду. Це був соціопсихолог, військовий психолог Олег Покальчук. Ще раз дуже дякую за ваші думки і рефлексії. І побачимось, почуємось, друзі. Все буде добре.